привітати телеглядачів, які зараз дивляться телеканал «Новий Чернігів» та ток-шоу «Вечірній Чернігів». З вами її ведучі Анна Юдіна і Юрій Тосенко. Сьогодні 33-я річниця Чорнобильської трагедії, яка переросла на катастрофу планетарного масштабу і створила на значній території України радіаційну ситуацію, яка позначилася на здоров'ї населення. Про Чорнобиль і здоров'я ми будемо говорити сьогодні з лікарем-гематологом, завідуючим поліклінікою Чернігівського обласного центру радіаційного захисту та оздоровлення населення Іваном Осадцевим. Вибачаюся, пане Іване. Отже, вітаємо вас. Вітаємо. Добрий вечір. Пане Іване, минуло 33 роки. От пригадайте, які відчуття були тоді? Це був жах, це була паніка, чи все ж таки це було тверезе мислення? Я саме закінчував навчання у клінічній ординатурі, двохрічне, в науково-дослідному інституті гематології і трансфузіології в Київському. І от така практика мені випала під завершення. Звичайно, ми, як гематологи там зібралися в цьому інституті гематології, ми прекрасно знали, що таке променева хвороба, бо променева хвороба, вона входить в перелік захворювань, якими займаються гематологи. Це наше гематологічне захворювання. Тому ми чітко отримали, так би мовити, інструкції, методичні рекомендації і були направлені, і я вже... Першими поїхали по швидкій, по невідкладній допомозі лікарі буквально в ту ж ніч, коли почалася евакуація, а потім вже з 3-го числа, після відомих, сумновідомих першотравневих свят, як ви пам'ятаєте, тоді, коли парад був, я був направлений і там займався вже 10 днів на базі Іванківського сортувального авіаційного шпиталю, займався евакуацією і сортуванням людей, які були ліквідаторами, яких просто евакуювали. Тобто це була робота. Паніки не було, була робота, професійна робота. Все ж таки тверезе мислення, так? Ніякої паніки і жахливого впливу. Ну, а коли ви про це повідомили своїм рідним, вони що? Тоді нам давали таку можливість безперешкодно, безкоштовно телефонувати рідним. Я, звичайно, зателефонував, тому що в Чернігові у мене дружина, 2 дітей і малі діти на той час були. І я зателефонував, попередив, але всі так сприймали. Хоча і батьки її, дружина лікар, і батьки її лікарі, ну всі сприймали. Ви не пам'ятаєте, молоді, в той час пропаганда радянська проводила таку роботу, що, мовляв, під видом того, що не треба паніки, не давали повну інформацію. А якби в той час хоча б давали йодопрофілактику, то зараз би ми не мали таких жахливих наслідків, які ми маємо якраз, власне, для осіб 86-68 років, які на момент аварії мали від 0 до 18 років. От. Тобто треба було тоді і не панікувати, і не треба було все це, так би мовити, утаємничувати, а треба було просто діяти професійно. Взагалі всюди треба діяти як професіонал, спокійно і холоднокровно. Вже тоді фахівці говорили, що наслідки катастрофи відгукнуться так і позначаться на здоров'ї не лише нинішнього покоління, а й майбутнього. Наскільки гостро зараз стоїть дійсно ця проблема наслідків аварії на Чорнобильській АЕС? На той момент інформації було небагато. Проте вдалося отримати книгу «Автор Коггел. Біологічні ефекти радіації», яка давала інформацію, наукові праці там були, це монографія, про те, як на подібному, як у нас, реакторі відбулася аварія в Британії в 56-му році. 86-й рік – це 30 років. Тобто була вже інформація, я таку інформацію мав, я цю книгу отримав, ми її отримали, вона напередодні вийшла в видавництво «Атоміздат», біологічні ефекти радіації, Джордж Коггел, автор, хто хоче, може перевірити. І вже було відомо, в принципі, дещо, хоча, звичайно, кожна аварія, що там, що в нас, що в Японії, Фукусімі чи Фукушімі, як кажуть. Вона всюди має свої особливості. Так же, як вибухи всякі, як випробування атомної бомби, як вибухи на Маршалових островах і таке інше. Ну і всі вони безслідно не проходять, будь-яка аварія. Наша Чорнобильська катастрофа чи Фукусіма, чи, можливо, випробування ядерної зброї в Японії? По класифікації і наша, і в Японії катастрофа на Фукусімі, вони мають сьомий рівень. Проте там цей сьомий рівень обумовлений іще тими природніми катастрофами, тобто цунамі, землетрусом. І не забувайте, що там море. До речі, в Британії теж вона була на мисі, і роза вітрів несла на море. І японці теж так продумали. Воно все пішло на Тихий океан в сторону Сполучених Штатів Америки. А у нас у центрі країни, в центрі, у нас все пішло на нас. Ну, пішло трохи аж до Швеції і на всю Європу. І на Чернігівщину. Ну, значну територію охопило, так? І на Чернігівщину пішло. Ну, а ми взагалі близько дуже. Так, а ми близько. А йод взагалі поширювався майже такою, він дуже литкий, і він поширювався такою шапкою. Майже вітер на нього не впливав. Тобто він пішов по кругу, по всій Україні. І Білорусі, і прилегла там Росія і так далі. І, звичайно, трохи понесло, коли вітер був, понесло його і на північ. От готуючись до сьогоднішнього ефіру, наші журналісти поцікавилися у чернігівців, власне, як на їх життя вплинув Чорнобиль. І зараз я пропоную вам подивитися, чи взагалі люди розуміють, наскільки це небезпечно, чи задумуються над цим лише от у такий день, так, у річницю Чорнобильської трагедії. Давайте подивимося. Сьогодні, 26 квітня, День пам'яті Чорнобильської трагедії. Чи замислюються чернігівці над тим, як вплинула ця подія на їх життя? Помню, вы знаете, мы были еще тогда очень молодые, это первый год моего замужества с мужем, и мы ничего не понимали, мы ничего не знали. Помню, мама запрещала, говорит, тут радиация, не спите на балконе. Лето было очень жаркое тогда, помню, очень жаркое. Вот. Но мужева жена работала телефонисткой, и вот она тогда начала говорить, что вот разговаривают, говорят, что вот такая трагедия, все. Не сообщали, никто не объяснял этого. Ну а последствия. Жалко людей, которые погибли. Семьи, сколько поуезжало, повиселяло, ви представте тільки, це ж судьби. Перше, це забруднення дуже великої території, де тепер неможливо жити людям. По-друге, це так чи інакше відобразилося на здоров'ї наших людей. В Чорнобилі працював трохи, був там. І як там? Ну як. Шкода, що Прип'ять таке було молоде місто, а зараз його немає. Чернобыльская вот эта ситуация, которая случилась, ну да, она случилась, может, она местами периодически, на нас она где-то отразилась, но мы этого не замечаем. Да, она случилась, да, и есть люди, которые тушили этот пожар, спасали других людей, да, была эвакуация. Она отразилась на нас, но лучше жить и не заморачиваться ни на какие мелочи и ситуации, просто жить в свое наслаждение, но зная и думать своей головой. Ну, ось бачите, які думки є. Ви погоджуєтеся з молодим чоловіком, що краще не замислюватися і жити повноцінним життям? Жити повноцінним життям без всякого сумніву треба. Тут я з ним 100% згодний. Проте… А як же ж профілактика? Треба думати і запобігати. І мудро, в принципі, люди говорять, і говорять вони все правильно. Але, ви знаєте, потрібно, люди не можуть знати тих професійних особливостей, тому їх треба вести, людям треба розказувати. Вони не хочуть, напевно, знати, бояться. Може і не хочуть. Мені здається, вони просто бояться. Може, не хочуть. Система медоглядів, диспансеризації, яка була раніше, вона себе не оправдала і, в принципі, той рівень, на якому вона проводилась, він малоефективний і високозатратний. На сьогоднішній день є так звані скринінгові програми. Що таке скринінгова програма? Це скринінг, прямий переклад, просіювання. Тобто ось така молода людина, яка на той момент, скажімо, мала там від 0 до 18 років, тобто навіть могла ще вона бути в утробі матері, народилася пізніше, але вона вже отримала йодний удар. І в неї певні зміни, зокрема, захворюваність на рак щитоподібної залози і інші захворювання щитовидки і злоякісні захворювання чоловічої, жіночої, статевої сфери і так далі. І цілий перелік у всіх людей вони виникають. То, що треба робити? Треба просто проводити скринінг. Перш за все, проводити скринінг, тобто таким людям треба пройти ультразвукове дослідження щитовидки. Раз у рік пройти. Ми запровадили в Центрі радіаційного захисту на Шевченка 160. Будь-яка людина показує паспорт, що вона від 86 до 68 років приходить, в реєстратурі отримує талончики і роблять ультразвукове дослідження щитовидки. Це безкоштовно чи? Так, це повністю за бюджетний рахунок. Вона йде до, в першу чергу, до ендокринолога. Ендокринолог їй дає далі вказівку, що робити, які далі обстеження робити. Якщо треба інших спеціалістів проконсультувати, ну будь-то, наприклад, кожна третя, четверта жінка дітородного періоду, а це такий період, може мати анемію. Значить, їй треба ще й гематолог, консультації. Можуть бути проблеми з шлунково-кишковим трактом, гастроентеролог, чи невролог, чи там серцева патологія, кардіолог, ревматолог. У нас ці спеціалісти є. Для чоловіків є уролог, у нас приймає також. Тобто спеціалісти є, людина може проконсультуватися. Ну ось, наприклад, людина, яка 86-го року народження, там далі, ну особливо 86-го, вона не хоче йти. І що очікувати їй надалі в своєму житті? Чи будуть і не хворіє, наприклад, не хворіє, ну ніяких таких хвороб. Поки що не хворіє. Ну, вже ж скільки років. Ну, одразу ж проявляються симптоми, напевно, так? Ну, можливо, якщо вони не проявилися, от скільки там молодій людині, 32 роки, і вона не хворіє нічим, там навіть не хворіє. Нічого не турбує, до лікаря не піду. У нас більшість так мислить, в принципі. Дивіться, треба завжди вдаватися в такому випадку до статистики. Якщо, скажімо, донедавна діяв, він ще зараз вибірково діє, українсько-американський тіреоїдний проєкт. Тобто уряд Сполучених Штатів фінансував, приїжджали з Києва спеціалісти, проводили обстеження. Вони так звану когорту відібрали цих дітей по всій області і тоді досліджували. І абсолютно ніяких скарг не було. І виявляють, зараз по Україні до цього часу виявляють навіть максимум до 1000 в рік виявляється раків щитовидки по всій Україні. Тобто вони є, але якщо його провести, це дослідження виявити і на ранній стадії, то всі ці люди абсолютно здоровими залишаються. Тобто йому провели, цій людині, чи чоловіку молодому, чи жінці, операцію, видалили щитовидку, дали замісну терапію. Ця людина отримує замісну терапію, там еутірокс чи тіроксин, і в результаті того вона живе повноцінним життям. Більше того, народжують дітей. Повноцінні люди. Оптимістичні прогнози. А якби нічого не робили, могли б і померти. Тобто це такий скринінг. Треба бути оптимістом, але треба не переживати, а треба діяти. Суть не в тому, тільки що просто сховатися, я не переживаю, мені все байдуже, я живу нормально, а потім раптом трах-бах, стається така ситуація, і тоді трагедія, і тоді фінансові величезні витрати. А ми знаємо, що таке зараз втягнутися в медичні проблеми. От в чому суть. Економічно невигідно не займатися скринінгом. Будемо так говорити для таких людей, прагматиків. Невигідно, це дуже дорого. Якщо ти не проходиш скринінг, невчасно не діагностуєшся. Все. Тоді це тобі в 10-100 разів буде дорожче. А як же ліквідатори, які прийняли на себе цей радіоактивний удар? Що зараз з ними і взагалі чи приділяється їм належна увага? Ліквідатори під нашим пильним наглядом, постійним. Особливо інваліди Чорнобиля. Ми їх беремо, обов'язково 2 рази в рік обстежуємо, детально обстежуємо. І так само проводимо їм обстеження з метою ранньої діагностики онкологічної, гематологічної, ендокринологічної патології. Онкологічна – це, зрозуміло, раки, починаючи від щитовидки, шлунка, кишечника, легень, прямої кишки, передміхурової залози, такі нирок, ракові захворювання якраз бувають у постраждалих. Але останнім часом звертає на себе увагу хронічні лімфолейкози. Тобто хронічний лейкоз, який Так, він може іноді рік бути збільшені лімфоцити, ніхто не звертає на це увагу. А людина, вже в неї падає імунітет і поступово розвивається ця пухлина, так звана пухлина крові. Про це йшла мова у нас на науково-практичній конференції 23 квітня буквально. Це всеукраїнська конференція? Це була наша обласна за участю спеціалістів, провідних спеціалістів Наукового центру радіаційної медицини із Києва. Академія наук організовувала. Ми запросили сімейних лікарів, щоб якраз пов'язати ці речі, тобто, щоб зробити теж скринінг для ліквідаторів, якщо якісь відхилення у крові, кров завжди реагує. Щоб там не відбувалося, кров постійно циркулює в організмі на будь-що, вона буде давати якийсь сигнал. І бачите, є відхилення від норми, от я зараз звертаюся до колег і до всіх людей, бачите, норми, не трудно їх побачити, вони всюди написані, є відхилення, йдіть, консультуйтесь з гематологом. Там обов'язково ми підскажемо, як, що шукати і так далі. І перш за все ми переживаємо за оцей лімфолейкоз. Чому? Тому що якщо його в ліквідатора виявити рано, то його можна взяти під контроль, і людина буде жити стільки, скільки, як і всі люди. А якщо вже пізно, то тоді може трансформація в лімфому, і усугублення, ускладнення йдуть, там інфекційні, пневмонії і так далі, двосторонні набряки легень, люди помирають, кровотечі бувають також ускладнення. Тобто це таке важливе питання. Ліквідатор, я повторю, повинен 2 рази в рік пройти, я їм завжди кажу, хлопці, проходьте як льотчик обстеження 2 рази в рік. Всіх спеціалістів, що в нас є, прийшов УЗІ, прийшов гастроскопію, інші обстеження. І таким чином тоді, якщо, не дай Бог, щось є, то ми виявляємо на ранній стадії, включаємо людину, починаємо дослідження. Якщо нам не достає нашої можливості, ми направляємо в науковий центр радіаційної медицини. Там проводяться всі гістохімічні дослідження, молекулярно-генетичні останнім часом. Тобто на рівні генів виявляють, які зміни відбуваються. І так ця радіація буквально змінила генетичний апарат, і вже змінила гени, і йдуть захворювання. А, до речі, у дітей, які народжувалися у той час, були генетичні зміни? Ну, зараз вже, які народилися, які зараз вже, в принципі, дорослі, а тоді почалися генетичні зміни? Такі зміни, на жаль, є. І ось ця конференція теж нам про це. 3 доповідачі акцентували увагу на те, які генетичні зміни йдуть у людей, які постраждали від Чорнобиля. І якщо ми не помічаємо, що Чорнобиль нас вбиває, Чорнобиль, як кажуть, назавжди. Він і зараз продовжує нас вбивати? Він продовжується. Недаром колись казав Greenpeace, Чорнобиль forever. Так що ми нікуди від нього не дінемось. Ми повинні навчитися жити, знати, як з цим боротися, як відстоювати своє право на життя. Інакше буде дуже погано. Якщо навіть кожна... А ми не помічаємо. От молодий чоловік нічого не помічає, каже, немає. Тільки що давав інтерв'ю, так? Тому що навіть по статистиці, якщо кожна 5-та людина помре, ми цього не помітимо. А ми дивимося статистику нашої області. Ми вже маємо менше як 1 мільйон. Наша область ще минулого року ми просто відходимо. Нам треба відстоювати своє право на життя і боротися. Треба, щоб була і увага влади до цього, щоб ті кошти, які зараз є на місцевому рівні, вони йшли не тільки на дороги і на красиві будівлі і таке інше. Це дуже добре, молодці, але треба... Але кому вони будуть потрібні, якщо ми будемо хворі? Так, всі ж хворіють. На регіональні цільові програми. Не так просто вкинули 500 мільйонів в лікарню чи ще щось, чи мільйони. І ніхто нічого не знає, на що це пішло, немає ніякого звіту. Ні, регіональна цільова, так весь світ працює. Регіональна цільова програма, наприклад, по діагностиці лімфолейкозу у ліквідаторів. І, будь ласка, певні кошти, як ліквідатора спонукати від сімейного лікаря, щоб він пішов, здав аналізи, його обстежили. Їх не так уже багато, їх там лишилося менше як 7,5 тисяч, було 17. На всю область? Так. Ми можемо собі дозволити таку кількість людей обстежити, і все, ми будемо знати, ми будемо володіти ситуацією. Так же само ми повинні їм обстежити всім. Ми проводили дослідження, анкетування за допомогою через громадську організацію «Зелений світ». До речі, вона продовжує існувати, ця організація? Так. І ви очолюєте її, зараз, так? Я очолюю цю громадську організацію, працюю від неї у громадській раді при обласній адміністрації. І ми залучали кошти не бюджетні, а Чорнобильського фонду відродження та розвитку ООН. Кошти залучали, проводили анкетування чорнобильців, ліквідаторів. Потім вже по скаргах, бо як ми приходимо до лікаря, скаржимось, правильно? І по скаргах нам назначають план обстеження. От ми побачили, що близько 70% ліквідаторам вони скаржаться на болі в шлунку. Їм треба робити гастроскопію. А як будемо робити, знайдемо і рак, не дай Бог, як там він є. От таким чином. Просто людей треба обстежувати. І в це треба вкладати гроші. А от скажіть, я хочу запитати, на практиці, от йодована сіль, там морська сіль, її корисно вживати? Тому що думки експертів поділяються. Так, хтось каже, що це корисно, а хтось навпаки каже, що це зашкодить. Ви як вважаєте? Ну, кажуть, взагалі, сіль – це біда, цукор – біда, якщо зловживати. Якщо зловживати, так. Ну, дивіться, якщо зловживати, то все біда. І води напитися – можна умерти і таке інше. Але суть у чому? Не треба плутати йодизм, там, допустимо, величезні дози і фізіологічну дозу. Є фізіологічна доза, яку людина повинна споживати щоденно йоду. І солі так само. Звичайно, що у людини, якої є серцево-судинна недостатність, набряки там на ногах, то її треба вже обмежувати. Це визначає лікар. Є сімейний лікар на сьогоднішній день, отримує гарну зарплату, повинен як рідний батько бути. І ви до нього, як до рідного брата чи батька, звертаєтеся, і він повинен обстежувати і дивитися, чи є обмеження. А всім, хто не має таких обмежень, повинен приймати фізіологічну дозу солі, таку, як всі люди приймають. І в ній є йодат калію, який забезпечує нам фізіологічну дозу. І не вірте цьому, бо це найвищі авторитети наші в Україні, такі як академік Тронько, кажуть, що це, не вірте, що вам там говорять, що вона може вам зашкодити. Йод оцей, що є в йодованій солі, він ніколи не зашкодить. І морська також сіль? Продається ж морська? Ну, вона продається. Чи в назві різниця? В назві різниця там і таке інше. В ціні? Так, це питання такі, чисто, так би мовити, смакові, щоб сказати, що та якась чи інша має перевагу. Але я веду до чого? Що всі люди повинні приймати йодовану сіль. Жінки під час вагітності повинні приймати йодомарин. Тому що це впливає на розвиток інтелекту дитини. І це німці в себе ввели державну програму давно, коли побачили в 60-х роках, коли пішла нова техніка, всюди там пилососи і інші таке, побачили, що багато з низьким інтелектом людей. Почали вивчати, дивляться, з чим це зв'язано. Недостаток йоду, розумова відсталість іде. Якщо ми хочемо, щоб у нас нація була інтелектуальна, ми повинні йодовані продукти. Ви можете не вживати йодовану сіль, ви можете приймати морські продукти дороженні, там всякі і таке інше, червону рибу, все, будь ласка. Я думаю, не всі в змозі купити такі продукти. А якщо ви не в змозі, приймайте фізіологічну дозу йодованої солі. І це вам буде тільки на користь. Це слово академіка Тронька, нашого великого вчителя, якому японці за його роботу по спасінню цих молодих людей, жоден із яких від раку щитовидків в Україні не загинув. Японці йому дали найвищу нагороду, яку отримують науковці в Японії. Ну, а вживання алкоголю, в нормальних дозах? Чи вбиває алкоголь радіацію, ти маєш на увазі? Ну, так. Всі завжди жартом сприймають це питання, звичайно, я його теж сприймаю. Очевидно, це питання має корені до того, коли була гостра променева хвороба. От там дійсно знижує. Якщо прийняти алкоголь, скажімо, в такій дозі, що майже на 4 ходити, то коефіцієнт зниження впливу радіації буде 1,2. В той час, як тодішні препарати, а тепер є новіші препарати, тоді був у 86-му радянський військовий препарат П-6, він знижував в 1,6 рази. І коли, тобто треба було прийняти той препарат, від якого теж вкрутилось в голові дещо так, і можна було отримати радіозахисний ефект вищий. Тому спочатку сказали, можна, а потім побачили, що народ так спивався, що почалися аварії, і тоді вже було заборонено. Я чого знаю, бо я ж кажу, що я з перших днів був при всіх ділах і знаю, як це все відбувалося. Тобто алкоголь не дає ніякого. Зараз багато ліквідаторів теж зловживають алкоголь. І вино нічого. Звідчаю, напевно, вживають алкоголь просто вже. Також нічого. Багато зловживають алкоголем, і це тільки впливає на печінку, усугублює їхні захворювання. Гарні спиртні напитки, як харчовий продукт, всі люди нормальні, здорові вживають, якщо немає протипоказань. Оце я так скажу вам чесно і відкрито, дивлячись в очі. І в цьому нічого нема поганого, це традиція нашого народу, але пийте, але не напивайтесь, навіть Ісус Христос сказав. Звичайно. Отже, пане Іване, давайте підсумуємо нашу сьогоднішню розмову. Так, я як людина, якій пощастило чи не пощастило народитися у 80-х роках, от що треба робити, аби себе дійсно вберегти? От ваші поради, рекомендації. Ну, зрозуміло, проходите обстеження. Так? От все ж таки, на чому треба зосередити свою увагу, щоб запобігти, можливо, розвитку захворювання подальшого, чи попередити це захворювання? Ну, очевидно, ви згодні з тим, що ви вже сказали, що треба пройти скринінг. Тобто треба мати, щоб не було переживань, бо це так само вже веде. Це дистрес. Ви весь час будете думати, і таким чином буде падати ваш імунітет і так далі. Тобто ви пройшли обстеження, певне, якщо у вас виник сумнів якийсь. А далі, говорив дещо Гіппократ про це, і Іван Петрович Павлов, великий фізіолог, лауреат Нобелівської премії, казав, ми є те, що ми їмо. Але ж ми зараз їмо теж продукти, які, напевно, містять радіоактивні речовини. Що вживати? Які продукти? Бо багато продуктів мають, навіть звичайних наших простих, мають радіопротекторний ефект. Отут баланс білків, жирів, вуглеводів, традиції. Треба дивитися, що корисно, що. Ми через громадську... Тут це є тема для цілої передачі. Я думаю, ми обов'язково помирнемося до цієї теми. Медична програма. І я вам скажу більше, що у Києві в науково-центрі радіаційної медицини є 3 інститути. Інститут клінічної радіології, де лікують людей і діагностують. Є інститут експериментальної радіології, де вивчають якраз оці речі, аж до того, які продукти на що впливають, які виводять радіацію, які мають радіопротекторний ефект, який мембраностабілізуючий ефект. Тобто радіація, ці частинки розривають клітину, видно на мікроскопії, на електронній мікроскопії, що це відбувається. А вони лікуються, заживляють, скажімо так, звичайні продукти. Що в Японії було, після Хіросіми вони Нагасакі використовували і зараз використовують. Що в нас вже багато. І є інститут радіаційної гігієни, де в них там знаходяться всякі експериментальні такі підрозділи на території 30-кілометрової зони. І там різні тварини знаходяться і досліджують, як ця радіація мігрує, як вона впливає, як вона переходить. Йдуть величезні масштабні дослідження. Чорнобиль назавжди. Ним займаються серйозні люди серйозно. І, до речі, 2 слова скажу, що вже встановили, що після мишей, ми не знаємо, як це буде в людей, але в мишей після 21-го покоління йдуть катастрофічні генетичні зміни. Родяться величезні вади новонародженого покоління. А потім це як-то притихає, ці вимирають, притихає і вже далі переходить. Тому що ми ще скоро народжуються, вже це встановили. Як буде в людей, ми не знаємо. Але ми повинні вчитися, займатися, працювати. і попереджувати. У нас сьогодні була дуже важка тема, так, але я сподіваюся, все ж таки наші глядачі дослухаються до порад і будуть дбати самі про своє здоров'я. Дякуємо вам за таку змістовну бесіду і прощаємося, ну, напевно, вже до наступної зустрічі. І чекаємо в студії наступного гостя. Я щиро дякую вам, що ви піклуєтесь теж про людей і що ви запросили мене на таку передачу. Я зміг донести до людей свою думку. Дякую. Дякуємо.